О 9-й ранку бойовики з мінометів обстріляли Мар'їнку. Декілька снарядів впало біля школи. Дітей одразу евакуювали до бомбосховища. Наразі правоохоронці обходять місто, уточнюють, чи є постраждалі, і фіксують руйнування. Минулої доби поранено 5 українських військових. З боку російських окупантів 64 обстріли. Найактивніше загарбники атакують на Маріупольському напрямку. З великокаліберної артилерії, мінометів та БМП обстріляли Водяне, Талаківку і Гнутове. Поблизу Мар'їнки працював ворожий снайпер. Селище Піски під Донецьком російські найманці обстрілюють щодня. Напередодні там побували наші кореспонденти. Весняний спів птахів навіть не вписується у військовий пейзаж селища Піски. Зруйновані будівлі стрілянина нагадують, що тут проходить лінія фронту. До війни селище було квітучим передмістям Донецька. Із 2,5 тисяч місцевих жителів тут залишилося трохи більше 10. Підрозділ десантника Дмитра вже кілька місяців тримає оборону в Пісках. Це здебільшого хто? Люди похилого віку, які виїхали. Ну, ми їх, в принципі, і не бачимо. Ну, так перемир'я, то, в принципі... Перестрілки ведуться цілодобово. До перемир'я, каже Дмитро, навіть викочували танки на пряме наведення. З того, що от останнім часом найбільше розгромлено, це саме церква. Щось так виходить, що церква в них була основний напрямок, куди от їхній танк працював. Із позиції на позицію в цьому районі доводиться пересуватися броньованим автомобілем. Усі вулиці в селищі прострілюються бойовиками. Режим припинення вогню тут не діяв жодного дня, запевняє Сергій. Початок перемир'я десантник зустрів у шпиталі з уже третім пораненням за цю війну. 1 квітня я перебував у військово-медичному госпіталі місто Покровськ. І тоді привезли 9-300-х, це з направлення Мар'їнка Авдіївка Піски. За 10 днів перемир'я вже 6 десантників дістали поранення. Стріляти у відповідь бійці без наказу не можуть, але зброю завжди тримають напоготові. Бій тут може початися будь-якої миті. Селище під перехресним вогнем противника. Переважно бойовики б'ють з боку Донецького аеропорту. Навіть стінку сюди, по подвір'ї. Б'ють в основному по такій висоті. Ну, якщо б'ють, то розривними б'ють патронами 12-7. Щоб розірвало, осколки летіли. Вогонь у відповідь наші бійці мають право відкривати тільки в разі небезпеки для життя. Ольга Са, Станіслав Кухарчук, Вадим Ревун, телеканал «Інтер».